10 березня в Жовтневому палаці відбудеться святковий весняний концерт заслуженої артистки України Наталії Шелепницької «Тобі, любови моя» з нагоди свята весни. В концерті беруть участь друзі співачки: Павло Зібров, Віталій Білоножко, Павло Дворський, Олександр Гуриць, Олександр Василенко, Петро і Павло Приймаки, Михайло Тищенко, Дмитро Яремчук, Василь Лазарович, Павло Табаков, Матіас, Іван Березовський, Влад Ситник, Дмитро Андрієць, Павло Дворський молодший, Сергій Дяченко. Технічний партнер Media Wave, телевізійний партнер Перший національний. 10 березня, 17 година, Жовтневий палац. Живий звук.